На одяг в 23-му році я витратила менше, ніж на чай. Скільки? Там $170 на місяць? Та нафіг. І я відкриваю пакунок, я його нюхаю, а він майже нічим не пахне. Що це за чай такий 3 євро 100 грам? Чайні люди, привіт! Це Женя, чайна ентузіастка. Дуже рада вас бачити на моєму каналі, де я розповідаю все, що стосується китайського чаювання гунфуча. Ми обговорюємо і посуд, і самі чаї, і всі теми, які крутяться навколо чаю. І ще я показую, як чай вписується в мій повсякденний лайфстайл. Тому, якщо вам таке цікаво, підписуйтесь на канал, я вам буду дуже-дуже рада. І, до речі, я вирішила, що коли збереться на моєму каналі 1000 підписників, 1000 чайних людей, то я буду проводити лайв чаювання. Тому, якщо вам подобається така ідея, ви можете прискорити її настання, її втілення. Порадьте друзям мій канал, запросіть їх також підписатися, і ми швидше з вами почнемо. А говорити ми сьогодні будемо про гроші. Звичайно, не про абстрактні гроші, а про те, скільки, на мою думку, коштує бути чайною людиною. Я розкажу вам, скільки я витрачаю грошей на чай. Зроблю такий приблизний прорахунок для людини, яка хоче почати зануритися в гунфуча, і я спробую підрахувати, скільки ж це буде вам коштувати. І, звичайно, буду дуже рада вашим коментарям та дискусіям, тому що я думаю, що про це дуже багато є чого обговорити. Я буду, звичайно, чаювати. У мене вечір в Брюсселі. Такий сьогодні звичайний бельгійський дощовий вечір. Мені хочеться зігрітися, тому я буду пити темний улун. Такий, він піджаристий, згори вий, щоб погрітися трошки. Я спочатку зараз нагрію свічальник трошки. Вода в мене окроп, бо улун темний, він такий трошки підсмажений. Тож буду грітися. Я веду свої особисті фінанси. У мене є додаток, і там я записую абсолютно всі свої витрати, і потім я можу аналізувати, там, скільки в мене на що йде. І мені це дуже подобається, тому що я взагалі розумію, скільки я на що витрачаю. Я можу порівняти періоди, так, зрозуміти, що змінилося, чому там якась стаття дуже сильно зросла і так далі. І, звичайно, з того моменту, коли я повністю занурилася в гунфуча і повністю переключилася на гунфуча, то я виділила чай як окрему статтю витрат, тому що раніше у мене чай це просто був в продуктах. Бо я купувала просто чай в супермаркеті там, або, можливо, там в якійсь чайному магазині, там, де продаються парфумовані чаї. Чому? Тому що чаювання гунфуча, звичайно, має трошки інший чек, ніж якщо ви п'єте чай з супермаркету. Це не для кого, мабуть, не секрет. І я думаю, що це відео абсолютно буде цікаве всім. По-перше, тим людям, які тільки так приглядаються і думають зануритися в це. Це буде дуже цікаво, скільки ж треба грошей на це витрачати. І також буде цікаво тим людям, які чаюють, тому що я впевнена, що ми по-різному, можливо, розподіляємо якось витрати, навіть всередині цієї статті, так? За скільки ви купуєте посуд, як часто ви його купуєте, який ви купуєте чай, бо чай також має дуже великий розбіжності в ціні. Тому я думаю, що це відео прям буде дуже цікаво. І коли я замислилася взагалі над цим, мені самі було дуже цікаво подивитися і взагалі проаналізувати так трошки здалеку, скільки ж я реально грошей витрачаю на чай. Я зараз швиденько заварю, бо так веселіше говорити під чайок. І, до речі, я його трошки омию, бо улун темний. Хочу, щоб він у мене трошки більше розкрився і хочу його розворушити і розбудити. Так, зараз понюхаю. Угу. Шоколадкою пахне мені. Так, давайте першу заварку і поїхали про гроші. Так от,
Я подивилася спеціально перед тим, як записувати відео, подивилася в своєму додатку про витрати, скільки ж я витрачаю на чай. І от я подивилася зараз початок 24-го року, я подивилася за 23-й рік. До речі, якби це був живий ефір, я вам б сказала, а ну швиденько пишіть, хто думає, скільки я витратила за рік 23-й на чай. І було б дуже прикольно. Тому ж і кажу вам, давайте швидше зберемося 1000 класних людей і будемо робити живі сесії, бо це дуже-дуже класно. І я впевнена, що коли ми почнемо живі робити, то за цим підтягнуться і офлайн зустрічі, я просто в цьому впевнена. А це я дуже взагалі люблю, тому давайте. І так. В 23-му році на чай я витратила $1997, тобто $2000, якщо округлити, за рік. І чай в ранжуванні моїх витрат зайняв 7 місце. 7 місце спочатку. Тобто, в принципі, не таке й маленьке. Я вам не буду казати всі свої витрати, звичайно, але, наприклад, більше, ніж на чай я витрачаю на ресторани, наприклад, на б'юті, тобто на всякі доглядові штуки я більше витрачаю, ніж на чай. На їжу, звичайно, я теж витрачаю більше, ніж на чай, суттєво більше я витрачаю на подорожі і так далі. Але цікаво, знаєте, що на одяг в 23-му році я витратила менше, ніж на чай. Трошечки менше, але менше. І взагалі, це просто смішно, мабуть, для дівчини, тому що у всіх по замовченню складається таке враження, що дівчата там супер шопоголіки і так далі. Але я, як бачите, і доказ тут, я до таких взагалі не належу. Взагалі не люблю шопінг. Я люблю гарно вдягатися, але шопінг не люблю. І я дійсно купляю речі, коли вони мені потрібні. Тому, як я вже казала в якихось попередніх своїх відео, хтось купляє 10-ту сумку, а я купляю 10-ту гайвань. Тому у мене таке ранжування, витрат. Тож, ще раз, в 23-му році, в попередньому, я на чай витратила $2000. Тобто, це приблизно десь $166 на місяць. Звичайно, у мене такий додаток, що якщо натиснути, то воно прям таку діаграмку показує, в яких місяцях я витрачала скільки. І звісно, що були місяці, коли я витратила набагато більше. Так? Був, наприклад, там я бачу, що посередині літа, в липні, я взагалі нічого не купляла чайного, мабуть, я запаслася перед цим. Я думаю, що я була в відпустці, тому я просто там не купляла. Наприклад, були якісь місяці, коли в мене були досить суттєві витрати там на чай і так далі. Тобто найбільше я витратила, я дивлюся, в вересні і в квітні-травні. Я знаю навіть чому, тому що в цих місяцях я була в Києві. Я постійно щотижня ходила в чайний клуб на чаювання. І от чаювання я теж враховувала сюди. Тобто якісь чайні івенти я теж сюди враховую. І, звичайно, коли я приходжу в чайний клуб, то я завжди там купляю, прямо у мене, знаєте, як очі заведущі, руки загребущі, мені треба все, я купляю багато. Тому у мене, наприклад, вересень був найбільший по витратах на чай. Звичайно, якщо я купую якесь чайне приладдя, тобто чайний посуд, я теж це вписую в категорію чай. Тобто це не тільки на чайне листя. Але я хочу сказати, щоб бути прям абсолютно об'єктивною, що в минулому році я не пам'ятаю, щоб я робила великих покупок саме з чайного приладдя. Там, я щось по дрібничкам, там купила в чайного п'яниці цього дракона, наприклад, там, не знаю, там, тобто чайників я не купувала. Тому, в принципі, це можна сказати більш-менш такі поточні витрати вже на чаювання. Тепер я хочу порахувати, скільки приблизно буде складатися для людини бюджет, яка тільки хоче почати. В неї нічого немає, і вона хоче почати. Тож, як бізнес-людина, я розділю це на 2 групи.
це будуть одноразові інвестиції. Туди я врахую такий початковий сет посуду, який буде вам потрібен, так? А потім буде інша група, це будуть поточні витрати. Коли ви хочете почати заварювати гунфуча, у вас, значить, є вибір. Або такий, скажімо так, найпростіший варіант, з якого, до речі, я починала. Ви просто купуєте, значить, оцей чайний пітчер, тіпот такий, там, де ви натискаєте кнопочку, ви в одне відділення вкладаєте листя, ви заливаєте водою, потім натискаєте кнопочку і, значить, чайний напій стікає донизу, а у вас, значить, листя лишається без води вгорі, і ви так повторюєте. Це найдешевший варіант. Він буде коштувати приблизно такий ті-пітчер, він буде коштувати десь там плюс-мінус 1000 гривень. Там є трошки дешевші, є, звичайно, що дорожчі, але приблизно я от скажу, що це десь коштує 1000 гривень. Я спеціально моніторила деякі сайти, де там це продається буквально перед тим, як, значить, записувати це відео. Ви, в принципі, можете почати з цього. І я в якомусь своєму іншому відео так і, значить, радила людям, що якщо ви не впевнені, чи ви будете це продовжувати, чи ні, почніть з цього. Я так і починала, а потім, коли я вже зрозуміла, що я повністю мене туди затягує, засмоктує, тоді я вже почала там купляти чабані, там, гайвані і таке інше. Але також це може бути варіант для тих людей, які в чаї вбачають, перш за все, дійсно напій. Тому що я, як я казала в попередніх відео, для мене чай – це не тільки і не стільки, от тільки напій. Мене дуже приваблює і мені дуже подобається, для мене це якась така медитативна така діяльність, от саме от все це. Всі ці посудини, це переливання, всі ці аксесуари, атрибути, мені це неймовірно подобається. І для мене в цьому цінність гунфуча. Не тільки в цьому, але це, мабуть, 50%, якщо не більше. Хто не дивився моє відео, як за допомогою гунфуча активувати всі свої 6 чуттів, тобто і очі, і тактильні відчуття, і, звичайно, там і нюх, і смак, і так далі, і інтуїцію навіть, то подивіться моє відео. Якщо ж ви хочете купувати, значить, все оце приладдя, я приблизно подивилася і порахувала, от скільки на це піде грошей, і як би я, от, наприклад, своїй подружці або другу радила би, що купляти. Ну, дивіться, я от зразу прямо відкриваю сайт і буду прямо з вами зразу все це продивлятися. Перше, є, значить, дошка чабань, так? От у мене зараз глиняна чабань. Ви бачили в інших відео мою таку маленьку бамбукову чабань, буквально на 2 піалки, значить, це такі найпростіші. В принципі, знову ж таки, якщо вам треба там зекономити гроші, ви можете на перших порах не купляти чабань взагалі. Тобто можна це все робити без чабані. Ну, просто будете трохи обережніше лити воду, не розхлюпувати там, значить, в своє задоволення, а просто трошки обережніше, або підкладати там якийсь рушник і так далі. Тому ви можете пропустити чабань, якщо ви хочете зекономити гроші. Або якщо ви хочете її придбати, то така от чабань, як у мене бамбукова, от дивіться, наприклад, на Etsy, я подивилася, вона коштує 35 євро. 35 євро – це десь там 1300 гривень. Потім я подивилася на Амазоні, і на Амазоні я її знайшла таку, за 17, здається, за 17 євро. От, ну, тобто 17 євро, це там десь скільки? Там це до 1000 гривень. От це ваша перша така стаття витрат, якщо ви будете купувати чабань. Далі, без чого точно не можна обійтися, це вам треба купити гайвань. Є основних два, значить, посудини, основних дві, в яких ви можете заварювати чай. Це чайник або гайвань. І я вже радила в своїх попередніх відео, що ви можете починати з гайвані, тому що в гайвані, в принципі, ви можете заварити будь-який чай, і навіть пуер, там, і навіть якийсь складний улун, ви все можете це зробити в гайвані. Тому першим ділом купуйте гайвань.
Скільки буде коштувати гайвань? Звичайно, коли ми взагалі говоримо про будь-які, значить, предмети, які ви бачите в чайному просторі, то зрозуміло, що ціна на них може варіюватися дуже сильно, просто дуже. От я вам зараз наведу приклад. От у мене є один з таких улюблених магазинів, які я фоловлю, я ніколи там нічого не купувала, але мені вони дуже подобаються, я підписана на них Інстаграм, це Моріма Ті. І от я дивлюся, у них дуже гарний посуд, дуже гарний, але він дорогий. Тобто, наприклад, от я от відкрила, от перша якась гайвань, там от, наприклад, от Ice Species GD Porcelain гайвань, вона коштує 146 євро. Наприклад, там якась інша, там, Піоні гайвань, 182 євро. Якась там ще, давайте подивимося. Ну, тобто, у них на всі гайвані ціна за 100 євро. Нижче 100 євро я не бачу. У них тут є і 200, і 286. Тобто, ви розумієте розмах. Вони дуже красиві, ви такі не знайдете на там, Аліекспресі або на Etsy, або де ще. Але от ціни такі. Ну, тобто, це дорогий посуд. І, звичайно, ну, наприклад, у мене немає такої дорогої гайвані. Тобто я вважаю, що такий посуд дорогий ви вже будете купувати більше, там, коли ви вже будете супер в темі, і коли вам буде не шкода витрачати гроші на це, і ви, можливо, будете колекціонувати і так далі. Ну, тому, значить, просто щоб ви розуміли, що є отакі ціни. Якщо ж вам треба, наприклад, у мене в якій гайвані я там відео знімаю, такі біленькі мої гайвані, це дуже прості гайвані, просто такі порцелянові, не супер там з тонкими стінками. І вони коштують, там, наприклад, якщо ми подивимося там навіть на Амазоні, то от гайвань плюс-мінус, така гайвань просто біленька, 100 мл, вона коштує десь приблизно 20 євро. Тобто 20 євро це десь 800 гривень, плюс-мінус. Давайте якесь українське джерело, наприклад, от я вам кажу, що я люблю чайний клуб свій, і, наприклад, якщо я піду на їх сайт, ну, отут, наприклад, такі ціни. От, є гайвань, от в мене в Києві така є гайвань, лотосовий ставок, вона коштує 980 гривень. Потім, отака от в мене є гілка сливи, 780, я вже кришку роздовбала, все, вже її нема. От, є, наприклад, гайвань, там, наприклад, квітучий сад, значить, 1280 гривень. Тобто, ви розумієте приблизно. І це гарненькі гайвані. Тобто, це не просто біла, а вони там розмальовані, красиві, ну, дуже такі естетичні. От. Тобто, в принципі, до 1000 гривень можна купити класну гайвань. Це вам витрата номер 2. Скільки коштують піалки? Піалки коштують недорого. Знову ж таки, зрозуміло, що якщо ви подивитеся на Маріма, так, то там є у них по 30 євро там, піала і так далі. Якщо ми подивимося, наприклад, на значить, чайний клуб, то у них тут є за 300 гривень, за 400 піали. Дуже симпатичні, класні, я у них покупала дуже багато піал. Третє. Вам потрібен буде чахай. Так, чахай, тобто чаша справедливості, куди ви будете наливати чай. Чахай бувають різні. І, наприклад, от давайте тут же, от прямо я тут на чайному клубі, зараз подивимося, скільки коштує чахай. Ну, от, наприклад, чахай порцеляновий 820 гривень, чахай керамічний 680 гривень, чахай порцеляновий, якийсь там дуже крутий такий, подорожче, 2900. Ну, але ви розумієте, що в принципі чахай можна купити, знову ж таки, до 1000 гривень. От, я, наприклад, це от керамічні і фарфорові чахаї, я люблю, наприклад, просто скляні, от, мені дуже подобається, бо я люблю дивитися колір настою. Тому це вже на любителя, але от до 1000 гривень ви купуєте, значить, чахай. І, в принципі, це основне, що вам буде потрібно. Ну, давайте ще чайник. От якщо ви захочете там через якийсь час або одразу придбати чайник, то тут таке. Ви можете купити більш простий чайник, просто глиняний. Просто з якоїсь простої глини, і він буде коштувати навіть у чайному клубі, там я бачила, у них там 1200 гривень, просто керамічний чайник. Керамічний.
Я, наприклад, купувала в Києві на Київському фестивалі, можливо, бачила в мене в інших відео, такий з ручечкою, як під японський стиль. Я його теж купила щось до 1000 гривень. Нейсінська глина, зрозуміло, це якась більш проста глина, але він свою функцію виконує, він гарний, там, молочного кольору, все прекрасно. Якщо ж ви хочете купити з есінської глини, есінська глина це вона вважається найкращою, бо вона така дуже тримає тепло і так далі. Ну, от, наприклад, цей чайник в мене з есінської глини. Він не дуже дорогий, я його купувала, здається, за 60 євро. Тобто за 60 євро це недорогий чайник. Штампованого заводського виробництва, це не хендмейд, абсолютно ні, за такі гроші не може бути хендмейд, але все ж таки він тут з печаткою, ой, який гарячий, з печаткою знизу і так далі, обпекла себе. Тому, в принципі, цей чайник нормальний, я його юзаю вже кілька років, абсолютно він виконує свою функцію, ну так, там не ідеально прилягає кришечка, але, в принципі, це абсолютно класний чайник. Я його купувала за 60 євро. Якщо ви хочете більш такий якийсь дорогий, який напів хендмейд або щось, то там вже буде цінник там $200, $300, це буде такий, ну, середньої якості хороший, скажімо так, вже більш якісний чайник. І там ціна може бути просто до 1000 євро, в залежності від того, який там майстер робив, чи вони там серійні, чи це тільки от 2 вироби і так далі. Але, в принципі, ви зрозуміли, що якщо ви хочете з есінської глини, то ви можете купити от до $100, ви можете купити собі чайник. А якщо ви хочете просто купити там якийсь подешевше, то от я вам сказала, що там і до 1000 гривень, і за 1000 там у якихось локальних майстрів з української глини, наприклад, з нашої, або там з якоїсь, яку вони закуповують там десь недалечко, можна купити за таку більш дешеву ціну, і він буде точно вам виконувати, значить, всі функції. Це набір, який, я вважаю, потрібен, значить, людині, яка тільки починає. Давайте з вами підрахуємо, скільки це виходить. Я собі навіть тут занотувала, слухайте, як в школі, щоб зробити, значить, доповідь. Тож, ми порахували з вами, що гайвань приблизно буде до 1000 гривень, давайте зробимо її 800 гривень, можна купити абсолютно класну гайвань. Далі, піали, ну 2 штучки я порахувала, там будете пити з кимось, там, з вашим партнером, з подругою і так далі. 2 штучки, припустимо, вони по 300 гривень, виходить 600. Далі, чахай, там я взяла середню ціну 700 гривень, наприклад. Чабань, якщо ви купуєте чабань, це десь до 1000 можна купити, 900 я поставила. І ще забула, і вам потрібен термос. Термос вам потрібен 100%, без нього ви просто не зможете пити, ну, тому що інший варіант без термоса – це просто бігати кожен раз і кип'ятити воду. Звичайно, ви можете купити оці gooseneck круті чайники, ну, але там цінник такий хороший цінник. У мене, наприклад, такого чайника немає. Не знаю, не через те, насправді, те, що мене давить жаба його купити, цей чайник, а просто мені здається, що термос, він більш для мене зручний. Тому що той чайник все одно ви маєте мати десь розетку. І це постійно десь що, з цими переносками. Мене, наприклад, це бісить. Я люблю пити в різних місцях. Ви бачите, що і на відео я кожен раз змінюю, я сиджу то там, то в саду. І мені дуже зручно пити з термоса. У мене і в Києві термос з кнопочкою, мені це зручно. Можливо, я там через якийсь час і придбаю собі цей чайник, бо цікаво спробувати і так далі. Але там цінник за 10 000 гривень і вище. Термос. Термос вам точно потрібен, значить, ну, мені, звичайно, зручно вдома пити з кнопочкою, тому що ви натисли кнопочку і залили. Якщо у вас буде такий, який треба кожного разу відкручувати, то, звичайно, це менш комфортно, ну, тому що ви кожного разу маєте його відкрутити. От мені, в принципі, з цим зручно. Єдине, що мене, наприклад, тут бісить, що ця кнопка клацає. Бачите, такий дуже різкий звук. Мені це не подобається. В Києві у мене потихше, вона відкривається, у мене там інший термос. Але, тим не менше, термос приблизно такий середньої якості, тому що теж ви знаєте, що термос може бути там і кілька тисяч гривень коштувати, в залежності від того, там, яка країна, який бренд. Але плюс-мінус, я б сказала, що за 1000 гривень ви можете купити нормальний термос.
який буде вам слугувати, хай там не все життя, але кілька років він вам нормально прослугує. І все буде супер. Тому я ще в цей набір, починаючого, як це, гунфучиста, чи як це сказати, я вписала термос. І того у мене вийшло 5 тисяч гривень. Це приблизно там 120 євро. Зараз там євро скільки? 41-42. То це приблизно 120 євро, 5 тисяч гривень. Оце витрати, які у вас будуть одноразові, які вам треба буде зробити, якщо ви хочете мати хоча б мінімальний набір. А потім ви вже будете інструменти докупати, і те докупати, і там покупляти різні піали і так далі. Тобто це вже інша стадія. Звичайно, вам треба буде мати, ви будете мати постійні витрати, а саме на чай. Я думаю, що це якраз ця частина буде дуже дискусійна, тому що я знаю, що в мене є підписники, які люблять купляти чаї на Taobao, і які мені писали там неодноразово, що, Боже, як дорого ви купляєте за цю ціну на Taobao, можна було купити там мішок чаю і так далі. Тому мені насправді буде дуже цікаво подискутувати. Я розкажу, як я купляю чаї, де я їх купляю, і розкажу своє бачення, а ви обов'язково пишіть. Значить, я купую чаї в магазинах. В магазинах, там інтернет-магазинах, зараз у кожної навіть офлайн там чайної лавки є інтернет-магазин, тому це одне й те саме. Тобто я купую в магазинах. Звісно, що в магазині буде дорожча ця ціна, тому що якщо магазин, наприклад, сам купує там на Taobao, а потім умовно продає його, то звичайно, що ціна буде більшою. Плюс до того, магазин має там купу витрат, там податків, там якщо він орендує приміщення, і так далі. Ви розумієте, що це зрозуміло, що в магазинах буде дорожче. По-перше, я дуже не люблю розчаровуватися. Тобто, от я коли купляю, у мене є кілька магазинів, наприклад, в Україні я можу купувати в чайній п'яниці, я можу купувати в чайному клубі в своєму, я багато там купую, і де ще, і так епізодично ще десь. Але це основні такі мої точки, скажімо так. Тут, наприклад, у мене є магазин там в Брюсселі, який я точно знаю. Мені подобається Мейлів, це в Лондоні. І ще тут є такий місцевий магазин, значить, він називається, я вже його відмічала в якихось відео, значить, Мінгті, це бельгійський інтернет-магазин, я у них також іноді щось купую. Значить, коли я купую, наприклад, в Київському чайному клубі, коли я купую Мейлів, коли я купую там у чайному п'яниці, я 100% знаю, що я отримаю ту якість, на яку я розраховую. Тобто, що у мене не буде розчарування, що я його заварю, а він там взагалі ніякий. Або я навіть відкрию пакет, а він взагалі нічим не пахне. Тобто, я знаю, що таке просто неможливо, тому що це магазини вже з ім'ям, вони мають репутацію, і вони чаї дуже ретельно відбирають. Тим більше у них є прямі поставки, правильно? У них є продюсери, з якими вони напряму контактують, і вони обирають. Хтось їздить в Китай і обирає сам, більшість не їздить, але у них є там перевірені ці менеджери, які ходять, обирають і потім їм надсилають. Але ці люди своєю репутацією вам гарантують, що ви отримаєте те, за що ви платите. І мені це подобається. Більше того, я така людина, яка купує емоції, скажімо так. Тому, наприклад, коли я дивлюся, коли Дон з Мейлів, він там робить, значить, розпаковку свого там нового там млинця, який він виставляє в магазин, і він там його п'є і розповідає всі оці, значить, там аромати і запахи, і смаки. І я така сижу, в мене вже просто слина отак, і я, звичайно, хочу купити цей чай. Я розумію, що я прекрасний клієнт в цьому плані, і я розумію, що, можливо, на Taobao я б могла купити там чай за півціни від того, що я плачу, і він був би там належної якості, і теж би мене дуже порадував. Можливо. Але дуже велика вирогідність, що я не знаю, що я купую. Тобто ви там купуєте кота в мішку. Так, ви можете почитати відгуки. Абсолютно. І це дає вам якесь розуміння, чи це поганий, чи хороший, але ж, знову-таки, ви не знаєте, хто ці люди, хто пишуть ці відгуки, розумієте? Якщо я відкрию, наприклад, відгуки про там Parlé d'Ité, ця, значить, сітка магазинів, там, де парфумовані чаї,
то там будуть неймовірні відгуки. Люди будуть писати, боже, це ж просто там просто амброзія якась, неймовірний чай. Але я розумію, що ці люди взагалі, у них інший бенчмарк. Тобто вони класне для них те, що для мене взагалі не класно. Розумієте? І тому покладатися повністю на відгуки – це таке. Мені цікаво. І я думаю, що я зроблю тести, я пориюся там на Taobao і так далі, я замовлю якісь там семпли, і все продегустую, і вам обов'язково зніму про це відео. І якщо я знайду якісь класні і буду платити менше, то я тільки рада, чесно. Але от поки що в мене немає такого от постійної такої рутини, що я там постійно купляю. Тому я кажу, значить, де купляю я. Звичайно, ви маєте розуміти, що ціни на ці чаї, вони також дуже відрізняються. Так само, як гайвань, ви можете купити за 20 євро, а можете купити за 200. І так, вона коштує тих грошей, правильно? І так само і чаї. Наприклад, бельгійський магазин Мінті, там, де я купую тільки деякі чаї, у них, наприклад, є досить багато найменувань, взагалі у них не дуже великий вибір, але у них є досить багато чаїв, які коштують, наприклад, там менше, ніж 10 євро за 50 грам. Тобто це досить низька ціна. І якість цих чаїв дуже така, для мене, наприклад, вона низька. До речі, зараз я п'ю чай з їхнього магазину, і я його купувала, я спеціально перед тим, як знімати відео, я подивилася, спеціально зайшла на сайт, скільки ж коштує цей чай, і я його купувала за 9 євро за 50 грам. Це маленька ціна, це, можна сказати, дешевий чай. Сказати, що це офігенний чай, який там, о боже мій, не можу такого сказати. Він достатньо нормальний, такий на трієчку, можливо. Тобто, от я зараз його п'ю, мені приємно, він зігріває, але на трієчку. Наприклад, у них є чаї ще гіршої якості. І я коли дивлюся, навіть по фото, я вже розумію, що ні, таке я купляти не буду. З ним у мене була така історія, що це, до речі, про відгуки і навіть про те, що якщо ви, наприклад, один раз купили там на Taobao у якогось там продавця, і ви думаєте, наступного разу, там через кілька місяців, такий же чай я купую. І от я думаю, що навіть тут можливо розчарування. Поясню чому. От яка була у мене історія з цим Мінті. Значить, я у них одного разу купила Маофен. Маофен зелений чай, мені подобається він, і був класний, реально. Я там щось заплатила за нього також до 10 євро 50 грам, тобто це дешева ціна, і мені він дуже сподобався, реально був класний, насичений смак, такий все. І я така думаю, і потім я відкриваю через кілька місяців і дивлюся, Маофен, я давно його не купувала, так, я ж його купувала, я ж знаю, що він у них класний, і я беру і замовляю. Він мені приходить, і я відкриваю пакунок, я його нюхаю, а він майже нічим не пахне. Хоча я знаю, який він був попередній раз. Я його заварюю, а він взагалі, тобто, я не знаю, 10% від того, що я купила минулого разу. А це той самий чай у них на сайті, той самий, по тій самій ціні, і це не те, що там 3 роки пройшло, це пройшло кілька місяців. Тобто, що це означає? Це означає, що вони отримують партіями. І я просто впевнена, що вони отримали нову партію цього чаю, і все, вони його просто виставили продавати. І оце для мене це показує левел цього магазину. І мені таке не подобається. Навіть це. Я заплатила 10 євро, це не такі і прям великі гроші, але просто це прикро, бо я хотіла попити цей Маофен, я його відкрила, а він такий. От я вам сказала, що я витратила за минулий рік $2000, і виходить, що це десь $166 доларів на місяць. Я п'ю це з розрахунку, що я п'ю чай одна. Я 95% п'ю чай одна. Дуже рідко там хтось приходить, і я там когось пригощаю. Тобто, якщо ви будете купляти на двох, то ви можете приблизно уявити. Як часто я п'ю, просто щоб ви зрозуміли. Я п'ю, в середньому у мене 2 чаювання в день. Тобто я обов'язково п'ю зранку чай зелений, і потім там чи ввечері, чи після обіду у мене друга сесія. Буває так, що і 3. Більше 3, мабуть, не буває. І в середньому на чаювання для одної людини там йде, наприклад, це залежить від чаю, там від 4 грам до 9 грам, скажімо так, тобто в залежності від того, який чай.
Ну і ви можете приблизно там підрахувати, якось зрозуміти, да, скільки це буде йти. Звичайно, що не можна зробити такий навіть приблизний підрахунок, як я зробила по посуду, по чаях. Ви можете орієнтуватися на ту суму, яку я вам сказала, що я витрачаю десь 100-170 умовно доларів на місяць. Це при тому, що я купую в магазинах. Тобто, якщо ви будете купувати на Taobao і ви знайдете там правильний шлях це робити, то, можливо, ви будете заощаджувати там половину. Я не знаю, пишіть, хто купує на Taobao, скільки ви витрачаєте на місяць, на рік, я не знаю, як ви підраховуєте. У мене є такі, скажімо так, правила для себе. Звичайно, я люблю, чому мені подобається, наприклад, купувати в чайному клубі, або подобається купувати, наприклад, тут у Брюсселі. Бо я приходжу, і я можу їх понюхати, подивитися на це листя, і тоді я точно знаю, що я купую. Мені це дуже подобається. Але, звичайно, не завжди є така можливість. І от коли я дивлюся просто на сайті, наприклад, там ціни, я не буду купувати чай в моїх стандартах, якщо 50 грам чаю коштує менше, ніж 10 євро, це вже, для мене це вже не дуже хороший чай. От, наприклад, це я вам сказала, 9 євро з нього заплатила, це такий. Це, мабуть, гірше за це я б вже не купила, 100%. Тому оце для мене така нижня планка. Тобто, виходить, якщо там розділити приблизно, то це десь приблизно 3 євроценти за грам. Наприклад, я в середньому, я бачу, що більшу частину чаїв я купую, які коштують десь 20-30 євро за 50 грам. Це там в середньому. Є чаї, які я купую дорожче. Там найдорожчий чай я там купувала в Парижі, це було там 65 євро за 50 грам. Якщо на Мейлі ви побачите, то у них є там чаї. Середня ціна, вони роблять по 40 грам, не знаю чому. Наприклад, там є чай, який я точно купувала, він класний, там 14 євро за 40 грам. Це така, скажімо, на низькій стороні ціна. Тобто, якщо там за 40-50 грам іде вже десь там 40, 50, 60 євро, це я вважаю вже такі досить коштовні чаї. Тобто плюс-мінус я притримуюсь такого. Тобто я дивлюся, якщо це в гривнях, то якщо там чай коштує десь приблизно там 300 з чимось до 700 гривень, то це вже якось я так рахую, що це плюс-мінус, я можу подивитися, що це за чай. Якщо він там коштує 100 гривень, наприклад, за 50 грам, то я, мабуть, на нього не буду дивитися. Чому я так прив'язуюся до ціни? Тому що я розумію взагалі всю цю математику. Тобто, звичайно, що є якась ціна закупочна, по якій купую чай, але там всі ці податки, оренди і так далі, тобто я приблизно розумію, скільки магазин має додати. І якщо, наприклад, навіть тут в Брюсселі я там приходжу у якийсь там чайний магазин, вони там продають все, і я дивлюся у них на цінники, там, наприклад, написано, що 100 грам пуеру коштує там, не знаю, 3 євро, то я взагалі навіть не подивлюся на такий чай, не розумієте? Тобто, що це за чай такий 3 євро 100 грам? Це якийсь просто жмих. Тобто є якась найнижча ціна в магазинах, яку я вже розумію, що якщо нижче цієї, це точно це не може бути хороший чай. Тобто, якщо ми будемо говорити напряму купувати у постачальників, то це інша розмова. І там можуть бути інші ціни, але ж вам треба мати постачальників і так далі. Така моя чайна математика. Я сподіваюся, що вам було це інформативно, що вам було цікаво послухати, бо, наприклад, мені завжди цікаво, коли там люди публікують якісь відео, скільки я витрачаю в місяць. Я така, давайте подивимося. Бо це завжди дуже цікаво, бо у всіх людей дуже різні ранжування оцих витрат, на що вони першочергово витрачають, на що потім і так далі. Тому мені це, наприклад, дуже цікаво. І класно взагалі розуміти, що у тебе є така стаття витрат. Чи дорого це для мене, чи ні. Мені не шкода взагалі витрачати ці гроші. Тому що, як я казала, що
в якомусь відео я це казала. Здається, от коли якраз в мене є відео, якщо ви тільки починаєте, то подивіться, там я показувала, як взагалі пити гунфу чай, як заварювати і так далі. То я там казала, що ви можете думати, скільки, там, $170 на місяць, та нафіг, я піду в супермаркет, куплю там якісь, от в Карфурі я була, значить, Twin Gunpowder, це зелений чай, і от він там, скільки це він, 500 грам, і він коштує 12 євро. Або Twin Earl Grey, значить, 200 грам, вибачаюсь, не 500, 200 грам, коштує 12 євро. Людина думає, нафіг я буду витрачати $170. Я куплю отаку баняк за 12 євро і все. Це не пакетики, це пристойний чай, можна пити все. Ну і це зрозуміло. Просто для мене чаювання гунфу-ча – це не тільки про сам напій. Це взагалі про дійство. І для мене це не просто, що я, наприклад, там п'ю не каву, а чай. І там якийсь конкретний чай. А для мене це хобі. Тобто для мене це хобі, я від цього отримую задоволення, це займає якусь частину мого часу. І мені на хобі не шкода витрачати. А знову ж таки, хтось займається тенісом, витрачає на теніс, на тренування, на всю цю екіпіровку і так далі. Хтось займається кінним спортом, хтось займається мотоспортом і так далі. І витрачається туди досить велика сума грошей. І це нормально, тому що це ваше хобі. От. Тому для мене це нормальні витрати. Я не можу сказати, що мені шкода це робити. Чи витрачала б я більше? Ну, знову ж таки, залежить. Бачите, гайвані за 250 євро я собі ще не накупляла. Тому така історія. Все. Я дякую вам за увагу. Я буду дуже чекати ваших коментарів. І хто там купує постійно на Taobao, будь ласка, пишіть мені схему, як ви це робите. І я неодмінно це зроблю. Або здавайте там постачальників, у кого ви купуєте. Я неодмінно це зроблю. Зроблю закуп. І потім зроблю дегустації і, значить, вам розкажу свої враження. Все. Я бажаю вам приємного вечора або дня, приємних чаювань. Ставте дзвіночок, підписуйтесь, запрошуйте друзів. Скоро будемо пити лайв. І до наступного чаю.